Вітаю вас! В ефірі програма «Від класики до джазу. Тема». Я пропоную послухати молодого українського піаніста, лауреата багатьох міжнародних конкурсів Антонія Баришевського. Антоній Баришевський народився 10 жовтня 1988 року. Грі на фортепіано почав навчатися з 7 років. У 2015-му закінчив асистентуру стажування Національної музичної академії України імені Петра Ілліча Чайковського. Також паралельно закінчив курс навчання у Вищій школі музики імені Альфреда Корто в Парижі. Брав уроки в майстер-класах Альфреда Бренделя, Даніла Полака, Лілі Дорфман та інших. У 16 років Антоній став лауреатом всеукраїнської програми «Людина року». З 2012 року – соліст Національної філармонії України. Антоній вважає, що талант можна розвинути. Адже бачив багато прикладів музикантів, які досягли високого рівня виконання через посидючість та працездатність. Антоній неодноразово перемагав у музичних змаганнях. На його рахунку перші місця у таких конкурсах, як міжнародний конкурс піаністів імені Артура Рубінштейна в Тель-Авіві, 7-й міжнародний конкурс піаністів Interlaken Classic в Берні, Швейцарія, міжнародний конкурс піаністів в Парижі та інші. Антоній стверджує, що конкурси – це дуже важливий досвід для виконавця. Але якщо робити зі змагань конвеєр і постійно брати в них участь, можна вбити в собі особистість. Втім, за словами музиканта, переможці конкурсів завжди забезпечені концертами. Thank you.
Коли Антоній Берешевський, знаний у всьому світі український піаніст, у 7 років почав займатися музикою, перший викладач відмовився його вчити, сказавши, що хлопець зовсім не має здібностей до музики. Сьогодні Берешевський має в Німеччині свого агента і є одним з небагатьох українських класичних музикантів, хто може зібрати залу в Національній філармонії. А тоді батьки просто змінили вчителя. Це все, про що я хотів вам сьогодні розповісти. Зустрінемось за тиждень о цій же порі і на цьому ж каналі. Але тоді поспілкуємося на іншу тему.